Друзі, радий вітати всіх разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякуємо величезно, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити лайк цьому відео, залишити коментар. Я впевнений, що коментарів буде багато, і я перечуваю, які, зважаючи на те, хто наш гість сьогодні. Але представлю його дещо згодом. Зараз розкажу про опцію, вона називається спонсорство. Скористайтесь нею, якщо є така можливість. Але пам'ятайте, що пріоритет в допомозі – це Збройні Сили України, хлопці, дівчата, які щодня нас боронять і дають найцінніше, що у них є. Один із найяскравіших представників ЗСУ, мій гість в цій частині програми, Петро Волощенко, військовий Збройних Сил України. Пане Петре, слава Україні, радий вас бачити, радий вітати. Героям слава. Дякую, що знайшли для нас час. Так, наскільки я знаю, ви зараз на одному з найважчих напрямків, на Бахмутському. Так. Розкажіть, будь ласка, яка там ситуація станом на цю хвилину? Значить, на цю хвилину, саме на цю хвилину, сили оборони впевнено тримають всі абсолютно рубежі. І на вчора, не після вчора, картина абсолютно не змінювалась. Тому ті вкиди, які роблять наші запорєбрікові друзі, абсолютно не являються дійсністю. Тому я, по-перше, перед нашою розмовою хочу зразу закликати всіх наших глядачів не читати телеграм-канали неізвісно кого. Тільки читайте перевірені джерела і довіряйте тільки нашим журналістам і тим людям, які безпосередньо знаходяться на цій лінії ділянці, можна так сказати, цього найпекельнішого міста. Тому я що можу сказати? Всі ці вкиди про те, що вони зайшли в саме місто і ведуться в місті, як вони це подають, бої, це все не відповідає дійсності, тому що я із своїми побратимами виходимо вже спеціально і дуже давно в центр міста і по іншим вулицям ми спокійно ходимо і показуємо, що тут їх немає. Так, у них успіхи є на якому напрямку? Вони зі сторони Опитного і зі сторони Підгірного там питаються взяти на півоточення Бахмут. Але все, що їм вдалося, вдалося зайти за Бахмутка, там є такий район, якщо ви знаєте, вже вивчали конгломерацію цього району, цього. Вони зайшли за Бахмутку і там ведуться місцеві бої за кожний будинок. Але наші сили оборони і мої знайомі хлопці, інші, які знаходяться там, бригади і підрозділи, ми були готові до цього, і вже який місяць вони саме за Бахмутка являються лобовою атакою, де гине їх, ну просто вже ніхто їх не хоче лічити. І спочатку лізли, і ми їх називаємо зеки-контрактники, освобождені освободітелі. Ну, вони вже потихоньку закінчуються тут. Зараз полізли десантники. Ну, були такі у них, натхнення в них було, і там вони мали деякий успіх, я зараз розкажу де. Але на самому в лобовій атаці на Бахмут і десантники вже почали потихоньку закінчуватися. Отак я вам скажу. Це 100%. Тобто, де вони мають такий успіх, вони таким клином врізались, і ось там у них так був такий патріотичний підйом на Росії. Але зараз от останню неділю, не буду казати, яку підійшла там бригада, досить гарна бригада підійшла така, з якою ми співпрацюємо і з якою я безпосередньо маю зв'язки. І вони зупинилися от так прям різко. Зупинилися вони на Іванівське. Якщо ви знаєте, є таке село там Іванівське. І от вони прагнули всіми силами перерізати трасу основну Константинівка, Бахмут, і де там основна траса, ця траса асфальтована, гарна, це найкраще, далі будемо говорити, але на даний момент це є найкращою являлась траса, яка була тою артерією, яка живила і військових, і місцевих, нею заїжджали і волонтери, і був логістика, але зараз вони продвинулися в сторону Іванівського, і там зайняли Кліщівку,
і підійшли до Іванівського. Але Іванівське вони вже кричали, що ми його зайняли, і там наші ребята. Ну, там наші ребята полягли в метрів тисячі всі оттуда. От ровно кілометр наші ребята там є. Це я точно вам скажу. І наші птахи, і розвідники, все це підтверджують, скільки там наших ребят лежить їхніх. Тому Іванівську по цей момент, на цю хвилину, на сьоме саме число, не взято, на 7 лютого Іванівське не взято, траса фізично під контроль, основна артерія не взята, це абсолютно точна інформація, перевірена. Так, є вогневий контроль, де ми їм, вони знаходяться зараз в невигідній ситуації, і відтіля з Часового Яру, у нас там є, ну це просто фортеця, ми відтіляємо, рясно насипаємо подарунками різного калібру, і вони на собі це все відчувають, а деякі вже і перестали відчувати, тому їх там полегше вже їм там. Тому зупинилася їхня така прорив прямо недалеко, недалеко. І вони там знаходяться в такому шоковому состоянні, назад нельзя, Бородіна ззаді, вони так читають, і вперед нельзя, бо там Україна. Тому я скажу вам, тут у них зовсім не те, що вони на що розчитували. І тому я повторюсь, там ще були вкиди декілька днів назад, британська розвідка, американська розвідка, наскільки я знаю, ситуація в Бахмуті дуже критична. Я розумію, критична. Так вона критична була і до Нового року, і там і жовтень була критична, листопад, як вони там полізли. Особливо, коли їх там відкрили двері свободи в них на зонах. Тому критична обстановка є, але ми орієнтуємося тільки на одне. Ми орієнтуємося на президента України. Це наш головнокомандуючий. І ми орієнтуємося на наше командування. На командування «Схід» і на командування взагалі всієї нашої військової України. Тому що чітко сказав президент? Ви знаєте. Правильно? Що він сказав? Він сказав, що Бахмут ніхто ніколи здавати не буде. Так точно. Якщо тільки це буде можливо, будемо тримати до останнього. Тому що Бахмут дуже-дуже добре підготовлений. І навіть ті позиції, вже от, правильно сказав командуючим Сходом, сирський генерал, що міста і Часів Яр, і та же Константинівка, це вже точно такі ж уже вистроєні фортеці. І навіть, якщо я припускаю, навіть якщо нам дасться приказ головнокомандуючим відійти, то це буде відхід на такі ж фортеці, цілі-цілісінькі, підготовлені. І я не знаю, що вони там далі роблять. Якщо вони тут так довго брали Бахмут, і нічого їм по цим хвилину не вдається, то що ж вони будуть робити з Часовим Яром, який на висоті, і з Константинівкою, яка там і річки сіверські, і там є, звісно, пригради. Тобто це буде дуже складний шлях самурая, розумієте? Тобто армія зараз, так звана армія, бо я не вважаю, що в них там армія, це якийсь зброд по інтересу безпаспортних людей. Тобто, я думаю, там їм паспорти не треба видавати, бо це казуїстика з цими документами потім, ну, воно не потрібне. Тому вони, що можуть тут знайти? Вони тільки можуть тут знайти погибель на нашій землі, розумієте? І я вважаю, що поки що, на сьогоднішню хвилину, нічого. Ви навіть можете глянути Deep State карту, особливо ніяких у них успіхів ніде нема, та якщо й далі взяти там... По Угледару там тяжела обстановка, там Кремінна, я знаю. Але хлопці наші там гарні бригади тримають той відрізок. І їх там уже, от на сьогоднішній момент, ми вже перетнули ту психологічну... За тисячу гине оцих безім'янних бойців, так я вам скажу. Зараз уже дуже хороші показники в них. Вони вийшли на гарні показники. Тобто, я вважаю, треба так підтримувати. Слухайте, а тисяча – це в день, в місяць, в тиждень, це як? Це в мить, це в день. Скажіть, будь ласка, Петре, а значить, я насправді довіряю тим, з ким я спілкуюсь з передової, да? Хлопці, ваші побратими і так далі.
Те, що пише преса, це одне. Те, що розповідає пропаганда російська, на це взагалі всі закривають очі. І тут в Україні, ну, на мирній території переживають, трясуться, звичайно, переживають за наших хлопців і дівчат. Але я уявляю, як там вам, коли ви чуєте ось такі повідомлення. Бахмут в напівоточенні, хтось там щось збирався здавати і так далі, і тому подібне. Ну, тому спасибі величезне, що ви насправді розвінчуєте ось ці фейки, розвінчуєте і дезінформацію, і насправді повідомляєте, що там відбувається. Тому що це заспокоює. Я вам скажу, що всі хлопці, які зараз знаходяться на цьому напрямку, абсолютно вмотивовані. Ті, які були не вмотивовані, стали вмотивовані, тому що вони бачать приклад тих людей, які знаходяться там уже місяцями. От ми там уже місяцями знаходимося. Тобто це і всі одна ідея. Нам є що захищати, тому що ми там. Не заради яких-то імперських інтересів і заради яких-то інших там ідей. У нас чітка наша зберегти нашу ідентичність, зберегти нашу країну і не просто зберегти, захистити наші родини, дітей, наші сім'ї, щоб вони мали життя на майбутнє. І я так вважаю, і всі так хлопці чекають уже про це, коли підуть та техніка, яку пообіцяли нам наші західні партнери. І я думаю, що завдяки леопардам і завдяки тим постачанням боєприпасів, які нам обіцяють, я думаю, що ми оцю карту Deep State дуже-дуже сильно поміняємо. І більше цього червоного їхнього кольору не буде на нашій землі. Буде тільки ландшафт кольоровий в наших кольорах нашої держави. Я так вважаю, розумієте? До речі, перед нашим інтерв'ю видання «Шпігель», це німецьке видання, написало про те, що німці, ви знаєте цю історію, 147 танків. І от буквально під час інтерв'ю, значить, «Телеграф» пише про те, що деякі європейські країни готові викупити ще 100 танків «Леопардів» для того, аби передати в Україну. І хотілося б, щоб вони якомога швидше до нас надійшли і вже потрапили на фронт. Як думаєте, я розумію, що, ну, можливо, це і не до вас дещо питання, але зрештою, чому так довго? Ну, ми ж розуміємо, яка ситуація. Чому так довго з цими танками? Хотілося б пошвидше. Ну, чесно говорячи, я не знаю, що це за крапельне підтримання нашої боєздатності. Просто наше зараз ЗСУ, Збройні Сили України, і саме, як зараз називається, саме в цьому районі Сили оборони, вони наскільки вже професійно все це на льоту схватають. Я думаю, що я вже говорив, і вам хочу сказати, Юрій, от в мене така є думка. От коли почалася війна, друга стадія, більш активна, з 24 лютого. Нам обережно видали дякувати за цьому, тому що на тому етапі війни це дуже зіграло велику роль. Нам видали, я зрівнюю це, молотки-сокири. Це джавеліни і лави. Ми показали, переписали їхні методички, переписали їхні показники найкращих їхніх бійців, наші хлопці, вчора ще айтішники, футболісти, спортсмени, прості люди, показали такі результати влучання з джавелінів і інлави, що прийшлось переписати проценти влучання. І так ми в усьому, хаймерси, три топори, тобто любу нам техніку дай, от у нас краби в доступності тут є. Тобто техніка гарна. Якщо нам дасться ці леопарди, повірте, ми покажемо, як потрібно на них воювати нарешті. А то вони там біатлоністи всі. А розумієте, а наші українські військові показують, як потрібно воювати на такій сучасній техніці, в таких умовах, в такому самому ландшафті. Україна і там Бахмутський, це конгломерація, все там дуже гора низ, ви знаєте, який там ландшафт, висоти, які там є, 200 метрів, от саме тут висоти є. Тому я вважаю, що тільки нам цю техніку дасться, ми здатні вибити ворога аж до Кримського моста. Отак я вважаю. Слухайте, а скажіть, будь ласка, наскільки впливає фактор погоди зараз? От я вам скажу так,
битує і битувала, їм вдовбували десятиліттями в голову, що генерал Мороз їм якось там допоможе. Вот прийде генерал Мороз, русські побіждають зимою. Русські не побіждають зимою, ми побіждали типу зимою. Побіждали мільйони українців. І ті народи, які воювали з тою гітлерівською Німеччиною на рівні і пліч-о-пліч з другими народами, а не просто русські. Тому я вам чесно скажу, зараз погода, ми ж українці, ми ж живемо в цій погоді, ми виросли в цій погоді. Тобто для нас це не новина. Це ж не ми, там, допустимо, з Монголії прийшли і тут побачили, що ноги одмерзають. Тому для нас це нормальна погода. Я вам скажу, хлопці призвичаєлись, працюють, і гармати нормально працюють, і працює інженерна техніка досить гарно. Тобто погода нам не то, що не заважає, навіть в деяких ділянках сприяє. От на днях були деякі успіхи, ми навіть їх вибили трохи там з їхніх позицій біля Бахмуту. Є там невеликий такий успіх у нас був, і це підняло дух. Тобто вони навіть не розуміють, з чим вони тут стикнулися. Тобто погода зіграла проти них. Тому погода, давайте відкинемо цей фактор, уже лютий місяць, скоро ми подолаємо психологічний той відрізок уже половини навіть люта, він короткий. Я думаю, що вже про погоду можна забувати. Немає такої погоди, яка б змогла зашкодити нашим хлопцям. І тому, дивіться, вони воюють з народом. Вони не воюють з якими-то там групуваннями, там як вони привикли там в Африці, там десь, або як вони ці вагнерівці привикли. Вони воюють з великим народом, в якого велике серце, мужні руки і досить світла голова, яка приймає вірні рішення. От пішли якісь морози або що, наші люди згуртувалися, почали робити окопні свічки. Наші люди згуртувалися, газові плити. Все це поїхало на фронт. Все це хлопці підлаштували. Газові горілки, які гріють наші гармати, щоб працювали гарно відкатні механізми. Тобто, ви розумієте, вся ця погода нашу армію більш розширила в професійному значенні. Тобто ми тепер, якщо ми пройдемо, а ми вже проходимо цей етап оцієї холодної зими, яка нам тут всі лякали. Ми тепер пройшли літо, пройшли дощі, пройшли непогоду. Я вважаю, що погода, навіть я вважаю, на нашій стороні. Отак я скажу чесно. Чого зараз найбільше не вистачає з озброєння? З озброєння, з техніки, я не знаю, пічка, там щось вкритись і так далі. Що не вистачає особисто на цьому напрямку? На цьому напрямку не вистачає нам дальнобійної артилерії. Це правда. Більше було б артилерії, вони зараз йдуть по не дуже хорошому ландшафту, багато з них попадає от на відкриті місцевості. От вони там зайняли 2-3 посадки, наші туди насипали, їх там більш немає. Тобто, якби у нас більше було далекобійної артилерії, крупний калібр, от нам обіцяють 155 мм. Це дуже гарна історія і дуже гарні подарунки для наших освободітелів. Ми їх чекаємо. Якби нам далі більше давали, і, звісно, нам не вистачає ось цього головного, це вже буде така жирна крапка, якщо вже підуть, ми вже повертаємось, танки. Танчик, коли виїжджає танчик працювати, вірите, він може сутками не дати підняти голови. А якщо виїжджає працювати такий танчик надсучасний, як є у наших західних партнерів, то я не знаю, що вони будуть робити. Там була одна історія, якщо ви пам'ятаєте, Юра, коли їм з Лаосу передали Т-34. Так, так. Мені вона дуже сподобалась, я так проникся. Значить, ситуація яка? Я там на офіційному їхньому написав один коментар, і мій коментар набрав більше, ніж вся та публіка. Там я вже зупинився, його бачу, там були вже тисячі лайків на мій коментар. Ну, оскільки там внизу, вони між собою там боролись, умирали під тим коментарем. Ну, там почалося у них своя там велика дійсна. Коротше, ці танки. Я написав один коментар. Короткий, так, ну, з руки легкою. Я написав.
Я надію, що... А вони ж там Т-34, це ж танки, танк Победи, ну всяко там є. Значить, вони от зовсім нові, випуска 45-го року чи 44, під кінець війни, танки нові, вони там були на озброєнні, вони там стояли в гарному стані, вони навіть своїм ходом і на ходу і згрузились, і загрузились. Ну це як знаєш, мертвий піднявся і впав. Я сказав, я надіюсь тільки на одне, що танки внутрі з дідами приїхали, і все. Там уже я був проклятий. Тобто це зацепив таку тематику. Говорю, там з дідами внутрі повинні були. Там, ну, там наші люди. І коротше, там все, там своє життя пішло, тисячі підводних. Вони вже забули про все. Там в коментарі не можна торкати цю тему. Я їх там вбив усіх. От так, розумієте, ми їх перемагаємо, і нам потрібно більше. От ваше, мені сподобалося, я бачу багато з вами випусків. Я вам так скажу, ми їх перемагаємо. Вони навіть не розуміють, наскільки ми більш їх кмітливі в усіх планах. І тому вони питаються з нами тягатися. Ви бачили там ролик, от ця непобідіма їхня, що там возглавляє отряд бабушок, знаєте? Отряд Путіна, отряди Путіна. Отряди Путіна, це страшне зрелище. Коротше, ви взагалі бачили, як вони пренебрежительно віднеслися до танків Леопарда. Ви бачили той ролик? Ні, не бачив. Ви все пропустили. Коротше, бумажна рука Запада толкає танк Леопард бумажний в сторону большої страни. І бабушка ета, он крупний план взять, і потім бабушка зверху просто роздавлює його лаптем. Это рука, лицо і все. Ми леопардів не боїмося, ну, это просто, ви розумієте, на якому рівні вони знаходяться? Це кошмар. Вони думають, що ми тут в шароварах, чи що? Я чесно говорю. Ну, це народ, який їх тут везуть сюди теплушками, вони попадають на Донбас, перші пару днів вони ходять, розглядають будівлю, ну і фотографуються біля них, вмирають, і слідуючі йдуть, опять, ну там флешмоб такий. Прийшов, сфотографувався, такі гарні, вони не розуміють, що люди так можуть жити, понимаєте? Вони все життя ходять в дирку за хату, а у нас, ну, колодці знаходяться внутрі хат, вони цього не розуміють, понимаєте? Для них це взагалі якийсь... Дякую, що надихаєте. Дякую за те, що захищаєте і бороните. Спасибі величезне. Будь ласка, бережіть себе. Хлопцям вітання. Дякую. Якщо щось потрібно і з інформаційною підтримкою, я думаю, що ми вдосталь робимо. І там з гуманітарки і так далі, тому подібне. Ми завжди допомагаємо, допомагали і будемо допомагати. Спасибі ще раз за класне інтерв'ю. І дякую дуже, що піднімаєте настрій і розвінчуєте фейки. Я вам бажаю успіхів. Спасибі. Дякую вам.